Два роки тому інший парламент мене призначив прем'єром і склад уряду. Рік тому цей парламент нас всіх призначив членами уряду. Я йшов на цю посаду, розуміючи всі політичні наслідки особисто для себе. Це я прийняв рішення про зміну тарифів. Я прийняв рішення про зміну соціальної політики і системи, як політик в першу чергу, разом з нашою командою. Я приймав всі непопулярні рішення, які ні один прем'єр протягом 20 років не брав на себе і не візьме. Надто за рейтинг боять. Я переживаю тільки за рейтинг країни. І тому вкотре хочу вам зазначити. У нас дійсно парламентсько-президентська республіка. Ви члени парламенту, відповідальні члени парламенту. Ми відповідальні члени уряду. Ми сказали про те, ми разом прийшли, разом підемо. У вас є конституційне право внести до парламенту резолюцію недовіри Кабінету міністрів. Будь ласка, скористайтесь цим правом. Поставте на голосування питання про недовіру уряду. Якщо це набере голоси, ми з честю і гордістю передамо новому складу Кабінету міністрів відповідні повноваження. Зробіть цей крок, це вже буде ваша відповідальність. А зараз ми виконуємо свою відповідальність. Свою відповідальність по проведенню реформ, свою відповідальність по втриманню країни, свою відповідальність по формуванню бюджету, свою відповідальність по залученню мільярдів в країну для того, щоб ця країна далі рухалась. Мені потрібна і кожному тут сидячому, кожному. Їм не потрібні вічні атаки і боротьба за владу. Їм потрібна ваша підтримка, ваша беззаперечна підтримка. Допоможіть їм, і ви допоможете країні.